зараз на вас чекає приємне знайомство з молодим поетом, з молодим даруванням, з хлопчиком, який вже брав участь у першому обласному конкурсі юних філологів під назвою «Кот і горошко». Це Сашко Ковалевський. Також Неля Вусата, класний керівник Сашка, власне, 3-го Б-класу 11-ї школи. Сашко, ти прийшов сьогодні з грамотами, з дипломами, які вже отримав. Розкажи нам, за що, де, коли. Це диплом за першу ступень першого обласного конкурсу юних філологів «Кот і горошко». Так, це те, про що я говорила. Коли відбувався конкурс? Він відбувався 20 жовтня. Угу. В Полтавському обласному педагогічному університеті. Нічого собі, зовсім нещодавно така свіжа перемога, так? А це окремий диплом за найкращу авторську поезію. Нічого собі, можна подивитись? Розкажи, яку поезію ти, який вірш ти представляв на конкурсі? Іван Підкова. Іван Підкова. Ти знаєш, це така історична особистість. Я думаю, що для того, щоб писати такі вірші, необхідно знати дуже багато про історію. Ти захоплюєшся взагалі історією козацтва? Так, я захоплююся історією козацтва. З 5 років люблю читати історії про козаків, вірші, оповідання. Багато історичних книжок читаю про козаків. Класно, з 5 років. А зараз тобі скільки років? 8. Тобто вже 3 роки ти так досліджуєш історію козацтва, так? Ну, ще один я бачу диплом, розкажи, за що? Оце диплом за мій вірш «Весна чарівниця». Угу. Ласка, давай покажемо усім нашим телеглядачам. Він від видавництва «Каламар». Там мій вірш «Весна чарівниця» виграв перше місце у номінації «Найкреативніший твір». Просто такі номінації надзвичайні, найкреативніший твір. Взагалі, я так бачу, що в тебе поезія досить різнопланова, і історична тематика є, і про пори року ти любиш писати. Так, ще так. Про що розкажи? Я ще люблю писати про різні дитячі події, угу. Про свята різні. Ще я пишу казочки, загадки. Я думаю, що з Сашком ми ще обов'язково його творчість почуємо. Якийсь вірш ти нам поки що подумає, що такого найяскравішого ти можеш почитати. Поки що запитання Нелі Миколаївни. У вас взагалі багато таких талановитих, ви керівник 3-го Б-класу. Я думаю, що під час вашої професійної вчительської діяльності дуже багато доводилось співпрацювати з такими молодими даруваннями. От як зараз відбувається ця співпраця? Щоразу, щороку. В кожному наборі є дуже талановиті діти. Я, як учитель, стараюся різнопланово підтримати цих так. дітей, ні в якому разі не загубити їх. Сама творча, я малюю і передаю це дітям. Любов до слова, любов до художнього слова. Взагалі, хочу сказати за Сашка. Угу. Це надзвичайно талановита особистість. Чому? На кожен урок літературного читання Сашко готує якесь повідомлення. Він може написати власного вірша просто за декілька хвилин. От на обласному конкурсі «Кот і горошка» один із етапів цього конкурсу було написати продовження мультфільму. Дітям демонстрували уривок із мультфільму, а діти повинні були продовжити його. Свою фантазію проявити, креативність. Так от, Сашко дуже творчо до цього підійшов. Він не тільки написав продовження цієї історії, а написав відразу ще і вірша про цю історію. Тому в мене просто немає слів, я захоплююся. А почалося все з 2-го класу. На уроках літературного читання ми вивчали творчість Володимира Лучука. «Білі вірші». Дітям наскільки це подобалося. І один із віршів, в одному з віршів було багато раз повторено слово «біле, біле, біле». Тому я вирішила задати домашнє завдання, щоб діти, кожна дитина написала свій білий вірш. На наступний урок всі підготували вірші. Хто написав 4 рядочки, хто 6. І підійшла черга до Сашка.
коли Сашко почав читати, декламувати вірші, в класі запанувала тиша. Наскільки було захопливо, цікавий такий вірш, коли діти почули цей вірш, прослухали, відразу тиша, а потім клас вибухнув аплодисментами. На другий урок знову він приніс вірш, уже зовсім іншого. То ми вирішили цілу папочку завести і складати в ту папочку нові наші надбання. Я, в принципі, бачу вже, що у Сашка ця папочка є, вона з собою. Зараз нам Сашко, я думаю, все ж таки прочитає цей самий білий вірш, з якого все саме почалось. Самий перший. Неля Миколаївна, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, саме це домашнє завдання стало поштовхом для творчості? Чи якісь задатки, якісь прояви творчі ви бачили у Сашка ще раніше? Це такі прояви були з першого класу. Уже на уроках і української мови, і літературного читання було зацікавленість видно Сашка. На кожен урок було додаткове якесь повідомлення. Чи то про якусь історичну подію, чи то ще про якогось героя. То він придумував сам. А на уроки природознавства, коли ми вивчали комах, він приніс цілу колекцію, яку зібрав сам комах. І розказав про богомола, наскільки захопливо цікаво, що діти в класі почали збирати також свої колекції. В принципі, Сашко, ти все, що про тебе розказує твій класний керівник, ти погоджуєшся з цим, що в принципі ти надихаєш усіх своїх однокласників на, можливо, на захоплення творчістю, на написання віршів. Звідки в тебе почалась ця любов до поезії, до мистецтва, до творчості? Чому ти це любиш? Я вважаю, що це від того, що коли я був маленький, мені мама читала багато віршів. Я з маличку звик до віршованого слова, але ніхто з моїх рідних вірші не писав. Ти перший в родині, я думаю, що скоро ми побачимо збірку Сашка Ковалевського. До речі, ми говорили перед ефіром про те, що є вже такі ідеї, напрацювання. Але все ж таки, Сашко, ми хочемо почути той самий білий вірш, з якого все почалось. Зачитаєш нам його? Будь ласка. Біла віхола все замила, і кружляють метелики білі. Дід Мороз на летючому коні посипає усе білим інієм. Товстокрига скували річки, і бурульки звисають із даху, як кришталь красиві вони. Біла віхола, біла птаха. Прекрасно. Таке налаштування зимове. Вже не так довго залишилося до зими. І, до речі, на сьогодні також прогнозують дощ зі снігом. Біла віхола нам якраз дуже актуальний вірш. Який вірш є твій найулюбленіший? Ми знаємо, що ти пишеш ще про різні жартівливі віршики. Так? В тебе є молодший братик, і ти для нього також пишеш віршики, казочки. Так чи не так? Так. Який твій найулюбленіший? Перерок. Пори року. Ну що, я думаю, в продовження тематики зимовий вірш ми почули про пори року. Прочитаєш? Будь ласка. Кажуть, всі пори року дівчата. Ні-ні-ні, усі пацани. Ось зима сноубордист олімпієць з викрутасами мчить згори. А весна крутий байко сідлавши, заїжджає в калюжу з розгону. Ось і літо примчався на катері і стрибає з трампліна у воду. Осінь – це вундеркінд-математик, він 100 прикладів вже розв'язав. Він у школі навчався старанно, максимально скрізь балів набрав. Може, є пора року і дівчата, та класніші мені пацани. Як вони хочуть жити і радіти, кожній даній природній порі. Як класно, просто такі алегорії, такі порівняння, надзвичайно просто. Яка твоя улюблена пора року? Літо. Літо все ж таки, тому що є чим зайнятися влітку. А от зараз, наприклад, осінні канікули, так? Чим любиш займатися? Гуляти там. У листях фотографуватись. О, це надзвичайно також корисно. Скажи, восени якісь тобі ідеї приходять щодо поезії? От що надихає восени саме? Восени? Природа, так, красива. Да. Природа, падання листя,
від літання пташок. Сашко також дуже спостережливий. Угу. І на кожну якусь подію може написати вірш. Мені говорила мама, коли я з нею спілкувалася, що взимку одного разу минулого року Сашко захворів. Угу. І довго не було його в школі, понад 2 тижні. І кожного дня в нього виходили нові вірші. І скільки їх зібралося багато, що коли він прийшов після хвороби до школи, одужав, діти всі його чекали, тому що в класі всі його люблять, то всі з захопленням слухали його вірші. Їх настільки багато, що в один урок не поміщаються всі вірші. От на секундочку, можна позичити цю збірочку? Тут всі вірші, ті, що ти написав, чи є ще в доробку якісь? Ні, є ще багато віршів, які ми не встигли надрукувати. Угу. Тобто тут цілі розділи вже, пори року є, розділ про весну, про літо, є казочки для братика, це те, про що я говорила. Тут такі є коротенькі, так? Да. Є побільші. Скільки твоєму братику років? Моєму братику 3 роки. 3 роки. Подобаються йому твої віршики? Як він реагує? Він не дуже любить мої вірші. Деякі він навіть знає на пам'ять. Чудово. Просто я думаю, що коли братик виросте, ви можете прямо якийсь тандем творчий зробити і надрукувати також свою збірку. Все ж таки про історію козацтва. Починали з того, що ти отримав перше місце в обласному конкурсі, так, молодих філологів, за вірш «Іван Підкова». Чи можемо ми зараз його почути? Так. Просимо. На Січ Іван Підкова прийшов іще маленьким, та вже тоді нікому не здався він слабеньким. Іван велику силу мав, у 14 років підкови легко розгинав. Геройських подвигів він у житті здійснив багато, злим ворогам його було не подолати. Його всі вороги боялись і бігли від нього, як малі. І сотні козаків, у тисячі татарів він вигравав свої бої. Ніхто його не міг перемогти. Уперто йшов він до мети, лише реєстрові козаки його спинили, бо з зрадою взяли, перехитрили. А на Січі він був не паном, а славним батьком, отаманом. Всім козакам його статура і його посмішка похмура запам'ятались на віки. Такі одначе славні запорозькі козаки. Прекрасно, такий патріотичний вірш надзвичайно просто мотивує. Сашко, які ти любиш найбільше читати книжки? Про козацтво, про історію чи ще якісь? Я найбільше люблю читати про козацтво, про історію козацтва. Ще я люблю читати різні детективи. Угу. На детективну тематику в тебе також є поезії чи ні? Поки що ні. Поки що немає. Все ж таки про збірку, про цю творчу співпрацю. Ми так вже поступово підходимо до того, що варто вже цю всю творчість якось організувати, так, в збірочку. Вже, я думаю, вистачить поезій нашого молодого поета. Неля Миколаївна, розкажіть про це. У нас у планах видати збірку саме Сашка. Він буде писати вірші, а я як художник намалюю до цієї збірки малюнки. Я вже не перший раз виступаю художником збірок. Ми співпрацюємо із полтавською поетесою Валентиною Нездойминогою. І вже у нашому творчому доробку є не одна дитяча збірочка дитячих віршів. То чому б мені не стати співавтором Сашка? І видамо свою вже збірочку. Ми вже підібрали вірші, які війдуть до одної із збірочки. Я вже маю намір зробити малюнки дитячі, чорно-білі гамі, щоб діти могли самі потім кольором доповнити
такі малюнки. Щоб це така розмальовка була, напіврозмальовка. Так. Щоб це було не тільки цікаво дорослим, а й цікаво і дітям, щоб вони могли і прочитати вірш, і подивитися малюнок, ще і розмалювати цей малюнок. Добре, коли є творчі особистості, коли молоді таланти підтримуються вже більш досвідченими творчими особистостями. Сашко, ще ми знаємо, що ти є вихованцем дитячої студії «Разом», яка працює при телерадіокомпанії «Лтава», так? Можливо, ти хочеш якось пов'язати своє життя з журналістикою також, чи ні? Хочу. Угу. Ким, до чого зараз більше в тебе лежить душа? До поезії чи до журналістики? Чи ти хочеш це поєднувати? Я хочу це поєднувати. Мені здається, що буде прикольно, якщо я буду і тележурналістом, і поетом. Я думаю, це буде дуже прикольно. Скажи, яким чимось ще ти захоплюєшся, наприклад, якимось видами спорту, можливо? Так, тхеквондо. Угу. Я займаюся у клубі «Мастер». Мій тренер Андрій Сергійович Нечитайло. Угу. Теж тобі це подобається, так? Так. Зі спортом також плануєш, тобто ще довго займатися. Так. Він не просто займається, в нього теж є успіхи. Успіхи на обласному рівні і вже й на всеукраїнському. Так, скромно Сашко не говорить про це. Дуже скромний хлопчик. Усі вірші ми просто зараз не можемо за браком часу продемонструвати, але я думаю, що зовсім скоро все ж таки буде збірочка, ви зможете почитати. Але якийсь такий хороший, позитивний, жартівливий віршик, можливо, ти нам прочитаєш? «Політ медузи». «Політ медузи», давай. Раз подумала медуза, не хочу жити в морі, а хочу я літати у небі, у просторі, я хмари щупальцями хочу лоскотати. По небу буду літаком літати. Подумала медуза і пішла спати. А як прокинулася, то пішла кита шукати. А як знайшла, то повіла йому свою задумку. Кит усміхнувся і сказав: «Хороша думка». Залізла на кита медуза скоро. Кит випустив фонтан, і у небес простори медуза полетіла як ракета. Ледь не дісталася вона до іншої планети. Між хмар за літака крило вчепилась, тож подорож її не припинилась. Так прилетіла в Індію вона, побачила там океан і пірнула. Всім рибам почала розповідати, як круто їй було у небесах літати. Та не повірив там ніхто її словам, хоч де взялась, неясно і китам. Ще й досі суперечка йде, летить медуза чи лише пливе? Як чудово. Я коли слухала цей вірш, я майже уявляла, можна цілі мультфільми просто створювати, не лише ілюстрації. Тому я думаю, що все попереду. В тебе однозначно є талант, Сашко. Я бажаю тобі успіху. Пиши ще більше, удосконалюй свою творчість і здобувай ще більше нагород, демонструй цю творчість. Я думаю, що все обов'язково вийде. Я теж так думаю. Сашко Ковалевський, нагадаємо, юний поет, сьогодні гість нашої студії, також Неля Вусата, класний керівник Сашка, була сьогодні в гостях нашої студії. Дякуємо вам за те, що підтримуєте, за те, що розвиваєте таланти, за те, що даєте поштовх молодим нашим поетам реалізовувати себе. І я думаю, що ваша співпраця обов'язково повинна бути вдалою. Так, дякую.